Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Назва «лютий» закріпилася за місяцем середині минулого століття. Хоча другий місяць року є найкоротшим серед зимових місяців, але він найпримхливіший. Річ у тім, що зима намагається втримати свої права, нагадуючи про себе частими завірюхами, снігопадами та морозами. У цю пору селяни вже готувалися до весни, лагодили транспорт, вивозили на поля добрива, підготовляли посівний матеріал. Відтак з лютим пов'язано чимало прикмет і завбачень. Люди ретельно стежили за поведінкою погоди, аби передбачити, якими мають бути весна і літо. Адже в лютому сонце повертає на літо, день уже помітно збільшується. Крім офіційної назви місяця лютий, у народі існує чимало інших назв. Більшість їх характеризує сувору і вередливу вдачу місяця. Сніжень, лютий, крутень, зимобор, бокогрій, криводоріг, межень. Тобто той, що межує з весною. Казебрід, казедорога, від слова казитися. Чим же примітний лютий з точки зору народного фольклору? Давайте разом зробимо уявну прогулянку і подивимося. По-перше, все-таки мова йде про зиму, тож без морозів ніяк не обійтися. Лютий місяць, лютий, запитає, як узутий. З іншого боку, погода мінлива. Лютий однією рукою ніс гладить, а іншою по ньому клацає. Лютий мінливий, то січнем потягне, то березнем прогляне. І, звичайно ж, головна прикмета місяця – заметілі. Лютий, коли морозом не візьме, так всі дороги замете. Біжить хуртовина по снігу, а сліду нема. Ось ще один цікавий оборот про сильні літневі хуртовини. Коли сніг замітає в кожну щілинку, яка відшукується, то відгукувалися так – зима дитя шукає. Яскраві образні вирази склав народ про прикмети цілої низки літневих днів. Партнер проекту – «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.